У середні грудня у зону бойових дій відбув зведений загін правоохоронців та бійців спецбатальйону міліції «Тернопіль». 95 добровольців перебуватимуть у зоні АТО якраз у період новорічно-різдвяних свят. Проте захисники воліють не думати про те, як святкуватимуть без рідних. Радше прагнуть раз і назавжди покласти край буремним подіям на Сході. Протягом тижня проводили навчання, стрільби. Всі ознайомилися з усіма складностями несення служби. В процесі навчання особовий склад проявив себе з хорошої сторони. Я думаю, що незважаючи на те, що вони йдуть вперше, завдання буде виконано, все буде добре. Сподівається, що ця ротація є останньою для тернопільських правоохоронців і керівник обласного управління внутрішніх справ Олександр Богомол. Дасть Бог, дипломати зроблять свою справу і, може, надіюсь, буде остання ротація. Але як би не було, ви повинні мужньо нести службу, відповідально, дисципліновано вести себе, тому як ті люди, які там проживають, дивляться на нас і дивляться на те, яка країна повинна бути в майбутньому. Звертаючись до бійців, Олександр Миколаївич побажав їм за будь-яких обставин бути разом. Бо, як відомо, сила наша у єдності. Нагадав про дотримання суворої дисципліни, подякував за добровільну місію кожному правоохоронцю. Я дякую всім волонтерам, дякую всім родичам, дякую міській владі, державі Україна за те, що забезпечила особовий склад всім необхідним для несення служби. Для громади хочу доповісти про те, що особовий склад повністю забезпечений зимовою формою, забезпечений харчами, зброєю, боєприпасами. Серед інших приємний подарунок тернопільським добровольцям зробив благодійний фонд «Слава і честь». Голова правління Володимир Якубеня вручив командиру спеціального батальйону міліції «Тернопіль» Володимиру Катруку ключі від автомобіля. Зі слів пана Володимира, фонд тісно співпрацює з іноземними благодійниками. Саме вони допомогли у придбанні не лише транспортного засобу, а й теплих речей, продуктів харчування, медикаментів та засобів гігієни. Благодійний фонд «Слава і честь» завжди буде допомагати і підтримувати наших патріотів, наших бійців, які ціною свого життя і здоров'я боронять безпеку, боронять самостійність, боронять соборність нашої держави. Слава Україні! Не залишився осторонь потреб тернопільських правоохоронців і жіночий колектив з села Козлів Козівського району. Вони сплели і передали міліціонерам захисну сітку. У кожному зв'язаному вузлику – молитви і прохання про щасливе повернення додому кожного з добровольців. З нетерпінням чекатимуть на своїх синів, братів, чоловіків, батьків рідні. Хоч нелегко відпускати їх з мирної Тернопільщини та розуміння, що ворог завтра може прийти і в нашу хату, додають сили проводжати своїх героїв без сліз. Гордість, тому що він і хотів захищати Україну, показати відвагу свою сину на майбутнє. З одної сторони, як дружина, хочеться дуже плакати, а з другої сторони, як волонтер, як патріотка, як людина, яка бореться, я розумію, що я не маю на це права. З Божим благословенням у серці, з молитвою на устах і з великою надією нарешті повернутися з перемогою відбули добровольці на буремний схід. Як служитиметься їм, чи буде можливість зібратися за різдвяною кутеєю, яку, до слова, правоохоронці взяли з собою, покаже час. Ми щиро бажаємо їм повернутися здоровими та без втрат.